Чарівна казка в музиці злилася, з картин зійшов чудний мрійливий світ. Смішні, а інколи сумні, всі звірі так на диво схожі. Марія Примаченко є однією з найталановитіших представниць наївного мистецтва у світі. Її ім'я записане до Всесвітньої енциклопедії наївного мистецтва поряд з французом Анрі Руссо та грузином Ніколо Піросмані. Художниця прославила Україну своїми неймовірними творами. Злетівши до світових вершин, Марія Примаченко залишилася саме українською художницею, яка об'єднала в собі витоки українського живописного і поетичного фольклору, що походить ще з сивої давнини українського родоводу. Попри всесвітню славу, у біографії Марії Примаченко лишається чимало білих плям. Точно відомо, що народилася вона в селі Болотня Іванківської волості Київської губернії, а далі починаються таємниці. Досі точаться суперечки, як щодо точної дати народження художниці, так і щодо правильного написання її прізвища. В офіційних нагородних документах її прізвище писали як Приймаченко, а от свої картини майстриня підписувала або ініціалами МП, або прізвищем Примаченко. Написання прізвища Приймаченко чи Примаченко вирішував Вищий адміністративний суд України, який постановив, що правильне написання її прізвища – Примаченко. В дитинстві Марія перехворіла на поліоміеліт. Відтоді кожен рух коштував їй надзусиль, однак тяжка хвороба та її наслідки не завадили Марії не лише повністю себе обслуговувати, а й створити майже 1000 картин. Марія походила з творчої родини. Бабуся була знаною писанкаркою, батько здобув славу тесі-віртуоза, мати – талановитої вишивальниці. Творчість Марії Примаченко – дивовижне, таємниче і до кінця незбагненне явище. Центром його були фантастичні птахи, квіти, звірі та сюжети із життя селян. Уява Примаченко створювала химерні, загадкові і чарівні образи, сповнені яскравими кольорами. Художниця стала популярною вже в 27 років завдяки роботі «Звірі у болотні». Після цього її картини були на міжнародній виставці в Парижі, у Варшаві, у Софії, у Монреалі, у Празі. Видатний художник Пабло Пікассо відзначав, що якби Марія Примаченко проживала у Франції, то могла б значно бути відомішою, аніж він сам. Подейкують, що іменитий Марк Шагал надихався творчістю Примаченко, а в гості до мисткині навідувалися українські поети Павло Тичина, Микола Бажан, режисер Сергій Параджанов. Художниця ніколи не була офіційно заміжньою. З чоловіком Василем Маринчуком вони прожили майже 5 років у цивільному шлюбі. Із початком Другої світової війни чоловіка Марії мобілізували на фронт. З війни він так і не повернувся. Загинув, навіть не побачивши свого сина, що народився в грудні 1941-го. Марія ж до кінця життя берегла вірність коханому і так ніколи й не вийшла заміж. Художниця була правшею, але писала картини лівою рукою. Вона не знала професійних хитрощів, не мала художньої освіти та писала на звичайному ватмані, простою гуашю і акварелі. Цікаванка картин Примаченко – підписи примовки. Їх вона писала і римувала сама або адаптувала народні приказки під сюжет своєї картини. Три буслики у горосі живуть у нас і досі. Лежень їх під яблунею, щоб яблуко само упало в рот, а воно його у лоб. Собачка Ада не боїться гада, веснянки-роговички – веселі птички. Всі підписи вражають дитячістю і глибиною водночас. Художниця ілюструвала книжки і співпрацювала з Михайлом Стельмахом. Вона створила малюнки для книг українського письменника «Журавель» та «Чорногуз приймає душ». Також проілюструвала 5 дитячих книжок видавництва «Веселка». Загадкові, фантастичні світи Марії Примаченко живуть і після її смерті. Так у Японії її малюнками ілюструють букварі. Її фантастичних звірів можна побачити на листівках, поштових марках та в календарях. У її неповторному стилі оформляються дитячі майданчики та й сучасні митці,
часом надихаються творчим спадком українки. На четвертий день повномасштабної війни з РФ українські медіа облетіла прикра новина про те, що російські окупанти знищили в Іванкові історико-краєзнавчий музей із картинами Марії Примаченко. Історія, однак, несподівано отримала радісне продовження. Місцеві жителі, ризикуючи життям, врятували частину робіт талановитої мисткині. Марія Примаченко прославила нашу Україну на весь світ, а зараз її картини на аукціонах допомагають ЗСУ захищати нашу країну, нашу культуру, наш народ.